глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок. Андрій Богдан. Не по ідею Зеленський у президенти йшов, по владу, по гроші, по... Він сам, мабуть, не може вирішити. Чого він туди поперся? Про це він сказав у інтерв'ю Гордону, далі мовою оригіналу, або тезисно про головне. Він, Зеленський, не бреше, він грає. Для нього завдання сподобатися. Ось він вийшов, щось сказав, камера зняла, софіти вимкнули, усе, його далі це не цікавить. Картинка гарна? Гарна. Людям сподобалося? Сподобалося. Поплескали? Поплескали. Усе, він свою справу зробив, а те, що ми називаємо бреше, це сюжетні повороти. Це не хвороба, це розлад. У кожної людини є психіатричні розлади. Хтось боїться висоти, хтось – закритих приміщень, а ось те, що було на прес-конференції Зеленського – це була біполярочка. Маніакально тебе чимось заряджено, ось є ідея, яка дорожча тобі за життя. Я президент, я головний. Я так сильно помилився в Зеленському, ось ти з доктором Євгеном Комаровським, коли виступав, скандальне ми лохи. Ні, ми не лохи, ніхіра, якщо нас обдурили, то погана людина він, а не ми, довбойоби. Не за ідею він туди у президенти йшов, а навіщо, та хрін його знає. По владу, по гроші, по... Він сам, напевно, не може вирішити, чого він туди поперся. Йому від Брежнєва залишилося взяти тільки звичку цілувати інших чоловіків у губи. Усе решта вже один в один. До того ж, лише пізній Брежнєв відповідає ранньому Зеленському. Усе його уявлення про політику – це зйомки фільму «Слуга народу» про життя президента. Воно таке далеке від реалій, як твоя присутність у космосі. Це якась катастрофа, він не готувався, звісно, мене вигнали з посади глави Офісу Президента. Я його змушував готуватися до кожного дзвінка, до міжнародної зустрічі, сидіти і ці нудні папірці читати, а він ніколи не хотів. І ти треба до бісової матері та ідіотів своїх забирати, до бісової матері. Їхати за кордон, жити, діставати якісь письмові гарантії, і похер від кого, і жити. Усе, не чіпай цієї країни, не твоє, але вже не можна, усе. Уже був цей дзвінок, розмова президента США Джо Байдена та президента РФ Володимира Путіна, після якого назад дороги немає, там лише прірва. Зеленський всидить до кінця строку, не бачу шансів йому всидіти. Дисбаланси катастрофічні, бюджетні, економічні, енергетичні, управлінські, військові, правоохоронні. Ми на порозі якихось страшних подій. Я публічно рідко таке кажу, я з багатьма навіть президентами воював, але я не бачив такого дна морального падіння ніколи. Ні в Януковича навіть. Я можу зрозуміти зраду за гроші, але я не можу зрозуміти зраду ідеї. Ми всі його будемо ненавидіти за короткий час. Не тому, що він щось украв, а тому, що в нього був шанс. Та ніхто не хоче зараз на його місці. Не треба кричати «Я президент!» Ніхто туди не піде. Там уже крайня стадія божевілля. Там усіх саджають. До того ж, там уже пачками пішли. Поставлено завдання рити, кинути Богдана до в'язниці. Ну там список довгий. Щодо тебе, Гордона теж. Нам бракує цих камер, тому що там усі – Юрій Бутусов, Савік Шустер, Діма Разумков і вся його група. Ще 100 тисяч якихось людей, блін, просто якісь блогери. Президент особисто дає команду посадити. Володимире Олександровичу, ви як ті гроші, зараз гниєте і навколо вас одні щури. Проблема в тому, що ні він, ні депутати «Слуги народу», ні міністри не чують, що реально відбувається внизу. Вони злетіли. Не президент, клоун. Клоуни ті, хто його на ешафот везе. Ведуть сплутаного, безтямного, неадекватного. І воно начебто весело, яскраво, галасливо, музика грає, а це, блядь, дорога на ешафот. Тоді всі плюють на спину, це пекло, просрати все, що в тебе є. Заради чого, блядь? Заради чого? Це не твоє, це твоя країна. Та працюй, блядь, щось роби. До зустрічі, глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок.